Німеччина протягом останнього тижня передала Україні два надводні безпілотні літальні апарати. Таку інформацію оприлюднили на сайті німецького уряду. Жодних подробиць про те, які саме безпілотники отримає Україна, не наводяться. Відомо, що німецька сторона планує передати ще вісім таких апаратів. Надводні дрони це судна, які можуть діяти без присутності екіпажу на борту. Традиційно вони використовувалися для дистанційного мінування, але зараз також можуть застосовуватися для розвідки моніторингу і перевезень. Окрім того, Німеччина підтвердила анонсоване раніше президентом Франком Вальтером Штайнмаєром передання двох реактивних систем залпового вогню МЕРС 2 і самохідних артилерійських установок Panzerhaubitze 2000. Раніше Україна підтвердила отримання першої німецької системи протиповітряної оборони Айрісти та ще чотирьох Хімарс від Сполучених Штатів. Система протиповітряної оборони Айрісті вже використовується Збройними силами на півдні України.